Уже третій стандарт буде на половині поля Волині. І, безумовно, це плюс для чорноморців. Вони перевели гру своєї половини поля ближче до центру, ближче до штрафного майданчика Богдана Шуста. Знову Балашов, щоправда, поки що ударів з тих стандартів ми не бачили. Ну а Віталій Кварцяний не задоволений. Це він показує повністю своїм виглядом. Удар і рахунок 1-0. Ось він стандарт, третій стандарт за 2 хвилини. І забиває Анатолій Діденко, капітан чорноморця. Найстарший футболіст у команді Олександра Бабича. Дуже нелогічний гол, тому що в першому таймі абсолютно переважала Луцька Волинь на футбольному полі, але футбол – це взагалі річ нелогічна. Хороший пас від Балашова. Діденко з глибини набігає і зрізає. Після удара Діденка м'яч у власні ворота. Здається, Жуніч, центральний захисник, 15-й номер. Зрізає м'яч у власні ворота після удару Діденка, але м'яч летів у площину воріт, тому краще, звичайно ж, щоб цей м'яч записали на граючого тренера.